У кого вільні руки, давайте поаплодуємо. Дякую вам за те, що прийшли на нашу акцію. Власне, ви побачили перформанс, який ілюструє рейдерство в Києві і те, як можна його зупинити. Тільки ми разом всі громадою, самоорганізувавшись, можемо зупинити рейдерство, можемо зупинити знищення пам'яток архітектури, знищення будівель, знищення закладів культури, таких як кінотеатр «Жовтень», власне, заради якого ми всі сьогодні прийшли. Наш представник зараз знаходиться на засіданні Київради, він озвучить наші вимоги. Сьогодні це питання було поставлено на порядок денний, хоча ми знаємо, що раніше воно мало розглядатися не сьогодні, а 13-го числа, але саме завдяки нашій акції його поставлять на розгляд сьогодні, і ми сподіваємося, що буде прийнято рішення про укладення договору оренди, але це тільки перший етап, тому що укладення договору – це дуже тривалий процес, він може бути зупинений, саботований на будь-якому етапі, на будь-якому рівні, тому ми будемо слідкувати за подіями, слідкувати за тим, що відбувається, і реагувати. Також зверніть, будь ласка, увагу на те, що 27 листопада відбудеться судове засідання, яке стосується кінотеатру «Жовтень». Будь ласка, слідкуйте за новинами, слідкуйте за сторінкою у Фейсбуці, яка називається «Врятуй Жовтень». Сторінка у Фейсбуці «Врятуй Жовтень». Там буде на цю тему інформація. Також інформація, безумовно, буде в пресі, на сайті кінотеатру «Жовтень», в соціальній мережі на сторінці кінотеатру «Жовтень». Слідкуйте, будь ласка, за цим, залишайтеся з нами і залишайтеся небайдужими. Дякую ще раз за те, що прийшли на нашу акцію сьогодні. Поверніть мій жовтень! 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 Поверніть мій жовтень!